Вітаю вас в ефірі «Акценти». Попри війну, життя не стоїть на місці. Україна намагається залишатися вірною традиціям. Зокрема, щороку у цей період відбувається акція «16 днів проти насильства». 2022-й – не виняток. Як долучилися до заходу у Запоріжжі, зокрема, благодійна організація «Вона Хаб», говоримо сьогодні в «Акцентах». Поруч зі мною в студії Анна Бардаченко, кар'єрна радниця кар'єрного хабу «Вона» та Володимир Кукін, муніципальний консультант проєкту «Міста та громади». Вільні від домашнього насильства, що реалізується за сприяння представництва фонду ООН у галузі народонаселення в Україні. Вітаю вас, панове. Доброго дня. Отже, 16 днів проти насильства – акція, що вже кілька років поспіль проводиться в Україні. У війну це питання набуло ще більшої актуальності? Ситуація, можливо, якось змінилася, пане Володимире? Ситуація, вона безумовно змінилася, але питання насильства, воно нікуди не поділося. Да? Якщо ми перших часи війни, перші дні війни спостерігали деяке зменшення повідомлень про вчинення насильства, оскільки люди були розгублені, і саме насильство, види насильства змінилися, да? Тобто ми всі стали потерпати від насильства. В першу дію це агресія ворожої сторони. Була якась розгубленість, тому акцент робився вперш за все на спротив активному насильнику. Домашнє насильство, воно знову-таки повернулося, і пішли повідомлення з тим початком, якщо ситуація дещо стабілізувалася, да, тобто люди адаптувалися до звичного життя, адаптувалися до тої ситуації, в якій вони перебували, і, звісно, випадки насильства, якщо ми будемо порівнювати з минулим періодом прошлого року, то також ситуація змінилась не суттєво, це десь приблизно кількість випадків домашнього насильства, які фіксуються Національною поліцією, вона впала на 5% і більше. Ну, це може бути пов'язано якраз таки з тим, що люди не завжди звертаються. І зараз через війну, можливо, якось це, думають, може не до них десь. Ну, сталися деякі зміни демографічні. Частина населення, вона виїхала за межі країни. Частина населення перемістилася в самій країні. Тому, звісно, ситуація дещо змінилася. Акція «16 днів проти насильства», яка зараз триває. От Запоріжжя як долучається цьогоріч до цього заходу, пані Анна? Ну, і громадські організації, і бізнес, всі долучаються. І ми, як кар'єрний хаб, як одна з ланок подолання домашнього насильства, активно приймаємо участь у цьому. Ну, тому що це важливо попри війну також. Проблема не зникла, на жаль. Пане Володимире, в Запоріжжі була побудована певна система протидії домашньому насильству, і вона працює. Тобто ця акція, вона не перша проводиться в місті, вона проводиться майже щороку, починаючи з 1999-го. Тому є якісь певні напрацювання, і всі організації, вони також проводять інформаційну просвітницьку акцію, тому що, перш за все, ми спрямовані на те, щоб поширювати інформацію і протидіяти домашньому насильству. Тобто, чим більш люди будуть обізнані про ті сфери і сервіси, які існують в місті, поінформовані, вони безпосередньо будуть. Тому проводиться низка заходів цього року. Міжнародний фонд народонаселення в Україні вийшов з ініціативою проведення акції «Чутливість перемагає насильство». Вона також проходила в Запоріжжі, і про це завдяки вашому телеканалу інформація була. І всі інші також проводять низку заходів, спрямовані на попередження домашнього насильства. От захід під гаслом «Чуйність переможе насильство», от він спрямований більше на інформаційну роботу? Тобто, чи, можливо, якісь практичні були заняття, увагу приділяли і таким цілям? Ну, той формат, який був запропонований, це проведення онлайн-гри. Вона носила, перш за все, і просвітницький характер, і інформаційний. Там надані всі форми насильства, з якими можна ознайомитись в онлайн-грі. Причому гра призупиняється на той час, коли йде інформаційне повідомлення. З ним можна ознайомитись і подивитись. Тому тут і інформаційний, і просвітницький характер, і також набуття практичних навичок, да, оскільки є моменти, як діяти. Мобільні бригади соціально-психологічної допомоги, вони також проводять свою роботу. Це і інформаційна робота, і безпосередньо розповідають, як
протистояти насильству, як діяти в тих випадках, коли є прояви домашнього насильства. Розкажіть детальніше все ж таки про гру. От є інформація, види насильства, і людина щось має практично зробити. Обрати чи відповісти на питання, практично матеріал. Гра собою являє це проходження декількох етапів. Саме там є три етапи для проходження. Обираються ті моменти, які є, вони висвічуються, і при співпадінні вони відповідно дають інформацію про ті форми насильства, з якими стикаться, і напрямки їх подавання. Тобто в такій формі інформуєте населення, так? І сучасні онлайн-форми також вони заучені, так? Інформація проходить, вона інтерактивна, вона жвава, вона також певний час виконання має, не всім вдається пройти. Але теж є моменти, безумовно, ми всі намагалися пройти, тому. Як ваші враження? Дуже цікаво, і всі були в такому напруженні, щоб там за 3 хвилини потрібно було пройти всі співпадіння, і кожен раз, коли випаде співпадіння, тоді і описується якийсь вид насильства. Угу. Тобто ти ще і граєш, і про це щось нове взнаєш. Угу. Не всі види насильства ти думаєш про це, що... Що це насильство. Питає там тобі чоловік, коли ти прийдеш, де ти була, скільки ти грошей. Це ж теж вид психологічного та економічного насильства. Да, це контролююча поведінка, яка не повинна була бути так виражена. Тому було дуже цікаво, всі грали, всім було. Тобто, зазвичай ми звикли, що насильство воно полягає лише в фізичному насильстві. Да? А більш усього стикатися доводиться саме з психологічним насильством, і його складніше виявити. А його і довести потім складніше? І довести складніше, і все починається з психологічного насильства. Не буває такого, що сразу тобі раз і кулаком. Да? Тобто спочатку це якийсь процес, який достатньо довгий, і психологічне, економічне насильство. Потім вже, коли воно не діє, тоді доводиться агресору, насильнику. Аргументувати іншим чином аргументувати. І краще до цього не доводити. Краще зупинитися, краще знати про те, що це приведе до цього, і зупинити на цій першій ланці. Так, тобто люди тепер знатимуть, а можливо якісь маячки спрацюють, що зі мною так не можна, це вже вид насильства, і треба щось з цим робити. Так, бізнес це перше. Що бізнес, так, гарна гра виходить, така пізнавальна. А хто може взяти участь у цій грі, і чи можна ще взяти участь, скільки вона триватиме? Чи можливо вже все? Скажімо так, магнітики в нас залишились. Угу. Да. Це подарунки, ті, які заплановані. Стенд розташований в хабі прийому внутрішніх переселенців в ліцеї. Тому можна долучитися. Також мобільні бригади вони розповсюджують інформацію про гру. Буде посилання, буде світло, ми розмістимо це і в Фейсбуці міського центру соціальних служб безпосередньо. Тому поки акція триває, гра працює. Сьогодні я перевіряв, тому можна долучитися вільно. А не плануєте залишити після акції? Можливо, комусь знадобиться або буде корисно? Є багато сервісів, які працюють, можливо, там і гра залишиться. Угу. Доступ до неї не зникне. Вона хаб, які заходи підготували? Я знаю, що ви більше про професії, так? Спрямували це стереотипність. Жіночі професії, чоловічі професії. Так, це гендерна нерівність. Угу. Коли жінки не знають, які ще можуть бути варіанти працевлаштування. Ми звикли, що жінки якісь жіночі професії використовують. І ми також перенавчаємо на такі професії, якщо жінка хоче змінити свій фах на майстер манікюру, майстриня манікюру, перукарка, щось таке зовсім жіноче. Да? Але ж є професії, які, в принципі, зараз нема такого поділення, може, якісь дуже фізично важкі, в шахті працювати, зварювальником, сантехніком. Все інше можуть жінки без проблем. Тому ми
тісно співпрацюємо з бізнесом, з комунальними підприємствами нашого міста і будемо водити наших жінок на такі екскурсії, коли можна пройти тест-драйв цієї професії. Це буде автосалони, там, де ти можеш працювати або адміністраторкою, або продавати ці автомобілі, да? Може казати, що це чоловіча професія, але це не зовсім так. Будемо навчати на водійку електротранспорту, тобто це тролейбуси, трамваї, автобуси. Чому б ні? Да. Жінки-водійки теж цим справляться, тому що ну, це не така вже важка фізична робота, чому б ні? Ось будемо проводити такі активності і жінок ознайомлювати з новими професіями. Тому що одне діло собі фантазувати, що це за професія, і там от хочуть кимось там бути. Да? А коли ти приходиш і тобі розповідають якісь нюанси, якісь там, може, підводні камені є, да? Яких ти не знаєш, а зможеш чи ти. Ось це вже буде така сталість ініціативи, що да, то я зможу, мені подобається, я піду навчатись на це. Результатом має стати знайомство саме з фахом, чи, можливо, працевлаштування? Є у вас якісь домовленості? І знайомство, і працевлаштування. Ми обов'язково жінкам кажемо, що якщо ми за вас платимо за те, що ви перенавчаєтесь на якусь професію, ви потім шукаєте роботу за цим новим фахом. І ми допомагаємо в пошуку, ми співпрацюємо з бізнесом, ми договорюємося з підприємствами, щоб вони проводили для жінок стажування і потім працевлаштування там же. Там же або на таких подібних. На подібних, так. Ну, знаю, що ви закликали і місцеві організації, і бізнес долучатися, щоб вони, власне, і знайомили жінок зі своїми професіями, які є в них там на підприємствах, і навчали, і, можливо, працевлаштовували. От цікаво, як відгукнулися? Чи багато відгукнулося? Відгукнулося. Ми не так давно працюємо, і я думаю, що це буде якось наростати, що ми будемо знайомитись з більшим кругом наших бізнес-партнерів, які будуть долучатися. Ну, чому б ні? Всім потрібні працівники. І якщо ти можеш тут же і навчити сам, не перевчити того, хто ну, десь навчався, да? Може він не так навчився, як тобі потрібно. Да? Ти тут же ж навчив, тут же простажував, да? Тобі підходить цей сотрудник, співпрацівник, і ти його залишаєш собі на роботу. Тобто чому це цікаво ще й підприємствам? Я думаю, що так. Скажіть, будь ласка, а от, ну, власне, ті підприємства, які відгукнулися, у них, мабуть, немає рамок щодо жіночих і чоловічих професій, тобто вони готові брати жінку на професію, яка там, можливо, кимось вважається трошки більше підходящою для чоловіків. А взагалі, яка тенденція з цим у Запоріжжі спостерігається? Що ми бачимо? Наскільки охоче беруть жінку, працевлаштовують? На такі професії. Це процес, з цим треба більше працювати, мабуть, зі школи ще, і школа, і інститути, і всі освітні заклади, щоб йти до цієї рівності. Зараз у молоді нема такої, ти можеш свою кар'єру будувати, яку хочеш. Да? Якщо в тебе є до цього хист, якийсь талант, в тебе є замотивованість, наполегливість, то ти можеш бути будь-ким. І не в залежності від твоєї статі. Тому, може, більш старше покоління, воно досі там може там сказати, там, це не жіноча праця, там, не чоловіче там, діло це робить. Да? А зараз у молоді таких вже поділень не дуже та й є. Вони всі за рівність. Ну і наразі у нас змінюються умови для ринку праці. Більшу частину чоловіків доводиться захищати країну, тому це також накладає свої. Але і багато жінок пішло в лаву ЗСУ. І жінки також захищають. Поліціянками стали. Так. Ну, просто є деяка, наприклад, упередженість спостерігається, що там беру жінку на роботу, а вона раз і в декрет там пішла. Ще такі є нюанси, ну, так? Ну, такі є, да. Як зі стереотипами взагалі боротися? От розумію, може, що є акція там раз на рік, але робота ж не полягає лише в цій акції. Я думаю, що вона триває постійно. Робота триває постійно, інформування йде, для цього і створюються певні сервіси, і вона хаб є добрим прикладом для того, оскільки вони також поширюють інформацію, перш за все, щодо боротьби з цими стереотипами, які є.
Скільки взагалі триватиме акція, от коли завершується, чи 16 днів проти насильства, і які заходи ще в рамках цієї акції заплановані у Запоріжжі, можливо, в Анахаб, або у вас? Акція триває з 25 листопада по 10 грудня, це саме День прав людини, тому цей період 16 днів і обрано з початку дня боротьби проти насильства щодо жінок і завершується саме Днем прав людини. Відповідно, низка акцій буде проходити щоденно в різних місцях, закладах. Вона продовжується. Дещо з них буде в онлайн-форматі, деякі зустрічі за можливості будуть відбуватися і в офлайн-форматі. Ну, я так розумію, головна мета все одно найбільше як інформативна. Тобто інформування людей про види насильства, про те, як можна допомогти собі, як можна допомогти жертвам насильства. Яка ситуація з цим у Запоріжжі взагалі, в цілому, не лише в цю акцію «16 днів проти насильства», яка робота ведеться, чи можуть жертви насильства отримати допомогу таку, яку отримували хоча б у довоєнний період? Звісно, навіть, можливо, вони можуть отримати більшу допомогу, тому що долучились партнерські організації, долучились міжнародні фонди, зокрема фонд народонаселення. Він також сприяв тому, що створено додаткові мобільні бригади, які функціонують у місті, розпочав роботу Центр допомоги врятованим, який перш за все він орієнтований на допомогу внутрішньопереміщеним особам, які постраждали від насильства під час військових дій. Працює денний центр, при центрі соціальних служб працюють громадські організації, та ж «Взаємодія», «Посмішка ОА», які також спрямовані на допомогу. Проходить ремонт кризових кімнат і, скоріш за все, в найближчий час вони будуть відкриті, тому допомога вона лишається і вона є досить активною. Функціонує телефон довіри міського центру соціальних служб, туди також надходять звернення з приводу насильства. І зараз з'явилося більше можливостей для того, щоб отримати допомогу, наприклад, психологічну. Так, у нас дуже багато волонтерських організацій працює, де надається саме така допомога. При кожному хабі, да, з кожного району є низка психологів, які працюють з жінками. І навіть в нашому хабі є психологиня, яка працює з тими жінками. А на що в цілому спрямована робота в Анахаб? Це також робота з жінками, і це робота, да, розвиток професійний, більше чи ні? Так, це як остання ланка в подоланні домашнього насильства, або багато зараз жінок потрапили в складні життєві обставини, да, всі ми потерпаємо від насильства в даний час. Багато хто дезорієнтований, хто переселився, хто не знає, що робити. Да? І от перше, з чим приходиться працювати, це з психологіня працює з цими жінками, щоб замотивувати працювати, розвиватися, що життя не залишається на місці, треба пристосовуватись к новим умовам. Життя триває, треба працювати. Да? І наш Вонахаб, він направлений якраз на допомогу в працевлаштуванні. Ми допомагаємо і замотивувати жінку, написати резюме, скласти його правильно, розказуємо, де шукати цю роботу, допомагаємо підготуватися до співбесіди, тому що ну, не всі знають, що казати, що питати. Це не кожен день ти шукаєш роботу, тому треба спочатку проконсультуватися, щоб більш ефективно шукати цю роботу. Також, якщо жінка хоче змінити фах, вона вже працювала, але там працювала все життя на одному підприємстві, вона вже вигоріла, вона вже не може, вона хоче візажистом бути. Да? То ми набираємо групи на такі спеціальності для жінок, оплачуємо їм ці курси, вони проходять, потім працевлаштовуємо вже по новому фаху. Можливо, про результати, так замотивуєте наших глядачів і глядачок, які результати ми маєте? Ми працюємо вже з 21 жовтня, це трошки більше місяця. Більше 60 жінок вже пройшли через наш хаб. Ми проводимо кожен тиждень якісь вебінари, якісь тренінги.
і по лайфхаки написання резюме, і про фінансову грамотність, і психологічні тренінги. Ну, такий комплекс, щоб жінка зрозуміла, що такі гроші і як з цим працювати. Тому що вона, якщо була залежна від чоловіка довгий час, да, вона думає, ну як я від нього піду, як я буду себе, дітей годувати, да, як я там зніму квартиру, це нереально. Але все реально, якщо ти цього дійсно прагнеш, все можна зробити. Якщо нема професії, нема досвіду, можна набути, пройшовши курси, можна працювати з дома. Тому що є курси, які передбачають, що ти потім працюєш десь, да, а є курси, ми працюємо з... Навчаємо на IT-спеціальності, ми працюємо з Бетрут Академією, яка навчає на ряд спеціальностей для жінок, і потім ти вдома можеш там тестувальником працювати. Да? Тобто це не відриваючись від дітей, від їх виховання, ти заробляєш гроші. І давайте наостанок проінформуємо глядачів, як же можна долучитися до тих заходів, що ще будуть протягом 16 днів проти насильства, і, можливо, як до вас звернутися, якщо потрібна допомога? Куди звернутися? Ну, звернутися можна перш за все, якщо це є випадки домашнього насильства, ми звертаємось на Національну поліцію за телефоном 102. Якщо потрібна допомога, можна звертатися до мобільних бригад соціально-психологічної допомоги, які працюють у місті, до денного центру при центрі соціальних служб. І, відповідно, і долучитись до акцій. Також можна інформація, завдяки засобам масової інформації, вона буде в відкритому доступі, ті, які проводяться. Тому... Ну, а нас можна шукати теж в Фейсбуці, в Унахаб Запоріжжя, або звертатися зразу по нашій адресі Жаботинського, 27. Дякую вам, що завітали в «Акценти». Бажаю вам гарних результатів роботи. Хай нас в Україні буде якомога більше щасливих, реалізованих людей. Ще раз дякую вам. Дякую. Це були Анна Бардаченко, кар'єрна радниця хабу «Вона» та Володимир Кукін, муніципальний консультант проєкту «Міста та громади. Вільні від домашнього насильства». А я дякую глядачам за увагу. Хай у вашому житті завжди будуть можливості для розвитку, де б ви не знаходилися і щоб не відбувалося навколо. Гарного вечора. До зустрічі.